Я мама Юри. Я люблю розіграші, різні конкурси, часто беру в них участь. І тут такий сюрприз, що саме цікаве, що я взяла участь вже в саму останню хвилину. От правда, уже перед самим закінченням цього конкурсу. А потім приходить сповіщення, що виграли. Скільки щастя, пішла поділилася. А як ви взагалі групу знайшли, от цю нашу маленьку Нікопольчанку? А я, оце ж город Нікополь, це ж група, оце ж город Нікополь, я в ній вже давно була. А потім, я не знаю, десь просто був пост, репост, і я ото по ньому і зайшла туди. Вам нравится група маленькі Нікопольчі? Так, дуже багато цікаво. Тому що город Нікополь, вона така зла група. Для дорослих. А це так, там багато такого контенту розважального змісту, веселе, таке смішне, якраз про дітей, якраз таке, що треба в цей час. Не легкий, коли треба розвеселитися. Він просто в шокі, він вже ж не знав, знаєте, так, якби він би в предвкушенні, що зараз йому подарунок буде, так просто сказали, що їдемо, кажу, треба документи забрати. А тут скільки документів для тебе, да? А, скільки щастя, скажи. Щось, то такий він розсудительний, це щось. Дуже, я не знаю, як Юра, може, зараз сяде в машину, емоцій буде через край. Зараз ще засісня, мама, вона щаслива. Тому що я знаю, що він хотів їх дуже сильно. Да? Він народився у січні, і оце ж він гроші, що відкладав, все ж собиралися купити йому оце ж такі смарт-часи, щоб вже ще так. Бо у мене ж трекер, і він же щось собі подобне хотів. А тут. А воно, знаєте, щось як ото, то одне, то друге. І поки от клали покупку, тут бачите, як замічається. І виграв. Да, і виграв, да, синок? Ну, улыбнись.